Привіт, друзі! Привіт, малята! Ми раді вітати вас знову з нами. І ми з Каринкою сьогодні підготували для вас дуже багато цікавих-цікавих речей. Так, Карина? Так. Ми готові приступати і так. починати розповідати про дуже багато різноманітні речі. А скажи, будь ласка, як ти взагалі піднімаєш свій настрій? Я дуже полюбляю ходити на танці та на альфа-гравіті. А розкажи, будь ласка, про свої хобі. Що це за танці, це зрозуміло, а інший, що це таке за... Альфа-гравіті? Так. Це коли тебе підвішують за вірьовки, та ти робиш різні трюки. А не страшно взагалі отак? Ні. І тебе як, на яку висоту тебе підіймають на цих мотузочках? І які ти трюки там робиш? Ну, підіймають не дуже високо, тому не страшно. Ну, такі от чудесі, що наші діти не бояться навіть висоти. А взагалі, які ще ти знаєш такі методи, якими можна підійняти людині там, настрій? Подарувати їй якийсь сюрприз. О, розкажи, будь ласка, які сюрпризи ти, наприклад, дарувала своїм рідним, близьким або друзям? Наприклад, своїй родині я готувала торт дуже великий. Їм дуже сподобався, він був дуже смачний. Класний сюрприз. А тобі які сюрпризи взагалі дарували? Мені одного разу, коли я прийшла з танцю, подарували собаку. Ну, сюрпризи, вони бувають різні, але у нашій наступній рубриці я пропоную вам подивитися про такий цікавий дослід, який називається «Сюрприз». Дивимося. Добрий день, добрий день, добрий день, маленькі науковці. І з вами знову я, професор Протон, і зараз ми будемо дещо з вами робити, а допомагати мені сьогодні буде моя маленька асистентка Уляна Костянтинівна. Уляна Костянтинівна, можемо починати? Так. Так, скажіть, а що буде, якщо підпалити папір? То буде... Ну, з ним що станеться? Він згорить. Згорить, все вірно. Але, от дивіться, у мене є ось така банкнота, 50 гривень, написано «Національний банк України», як ви вважаєте. Справжня чи ні? Справжня. Ну, подивіться. Можна потримати. Беріть в ручки. Як ви вважаєте, якщо я її зараз підпалю, що з нею станеться? Вона згорить. Згорить. Але є такий один фокус, який я зараз вам покажу, що зробити треба для того, щоб її підпалити і вона не згоріла. Зробимо? Так. Дуже добре. Отже, нам знадобиться C2H5OH. Що це таке? Як ви вважаєте? Це спрей. Спирт. Етиловий спирт. Ось, беріть етиловий спирт. Нам потрібно буде отсюди в блюдце налити два отаких от копачка. Давайте спробуємо. У рівних пропорціях наливаємо спочатку спирт. Давайте. І один наливайте сюди. І тепер другий. Це нам потрібно, щоб купюра добре горіла. Добре, тепер не закриваємо. Тепер нам знадобиться туди додати трошки H2O. Що таке H2O? Це вода. Вода, вірно. Вода у нас ось тут у скляночці. Теж два ковпачки сюди наливайте. І один. Два. Дуже добре. Вода нам потрібна для того, щоб вона... купюра стала мокрою і щоб вона під час того, як горить спирт, щоб вона не згорала сама. Ну і тепер я трошки додам туди натрій хлорид. Це звичайна сіль, яка є у нас на кухні. Вона нам потрібна для того, щоб полум'я було яскраве, красиве і червоне. Зараз трошки розмішаємо. Ось так от можна пальчиком, можна якось ложечкою. Тепер беріть банкноту, кладіть сюди в блюдце, так. Нам потрібно, щоб вона добре так просякла водою. Трошки полежить, і тепер у нас є ось такий пінцет. Зараз ми їм візьмемо купюру і спробуємо. Ну от як ви думаєте, якщо я її зараз підпалю, що станеться? Вона не згорить. Не згорить, точно, тому що ми наукові знання сюди підключили, і я беру запальничку, підпалюємо, оп. І ви бачите, купюра горить. І тепер розвертаємо її і подивимось,
Як, ціла? Так. Спробуємо ще раз. Так. І ще раз. Кладемо її у блюдце. Тепер беремо пінцетом. Хочете потримати? Тримайте. Ось так. Раз. І я підпалюю. Оп! І у нас справжнє-справжнє полум'я. Загасили його. І подивимось. І з нею все добре. Так? Сподобався вам експеримент? Так. Дуже добре. Ну, а нам вже час із вами прощатися. До побачення. До побачення. До побачення. Каринка, розкажи, будь ласка, а які молочні продукти взагалі ти полюбляєш їсти? Я дуже полюбляю молоко, йогурт, сметану, творог. А сама колись щось із молока, власне, готувала? Так, дуже багато страв. І що саме за страви? Які це були страви? Моя найулюбленіша страва – це блінчики. Сама готуєш блинці? Так. Дуже прикольно. А що ти зможеш розповісти про йогурт? Я знаю, що колись дуже давно во Франції був король, у якого були проблеми з желудком, і йому один лікар з Константинополя дав йогурт, і потім цей король розповідав усім про йогурт. Ось якийсь цілющий йогурт у нас от якийсь склався, так? І, до речі, зараз дуже багато йогуртів, ну як ти вважаєш, взагалі корисні йогурти сьогодні, наприклад? Ну, не всі. Ну, якщо колись ці йогурти готували, напевно, з корисного так. молока, свіжого. Як ти думаєш, зараз ці йогурти готують за таким же принципом, чи якось за трішки інакше? Я вважаю, що за трішки інакшим способом. Напевно, більше хімії туди так. додають, тому що йогурти довше зберігаються, а коли молоко зберігається більше, ніж 7 діб, то воно втрачає свої корисні властивості, і взагалі продукт стає якимсь трішки, як ти вважаєш, шкідливим, так? Так. І можна тоді вже шлунок лікувати чимось іншим. Після йогурту вже доведеться лікувати шлунок. А зараз ми пропонуємо вам подивитися, власне, про йогурт ці наші цікаві факти. Багато хто полюбляє вживати молочні вироби, одним з яких широкою популярністю користується і йогурт. Слово «йогурт» походить від турецького «йогурур», що в перекладі означає «довге життя». З'явився цей продукт у 6-му тисячолітті до нашої ери, коли пастухи перевозили на той час молоко у так званих бурдюках – ємкостях, виготовлених із шлунків тварин. Таким чином молоко скисало і перетворювалося на йогурт. Виготовлення фруктових йогуртів почалося з 1947 року американською фірмою Danone. Своїми корисними властивостями йогурти багаті не тільки як продукт харчування. Їх використовують у якості засобів у догляді за обличчям та тілом. А ще ним можна відчистити мідні вироби. Варто лише нанести на поверхню шар йогурту і залишити на 20 хвилин. Потім змити гарячою водою і виріб буде блищати як новий. Ну, от, власне, такі факти про йогурт ми дізналися. Ось у нас з Кариною назріло таке питання. Ось, що таке екзотика, власне? От, Карино, як ти вважаєш, що це таке за слово? Я вважаю, що це щось необичне, чого в нас немає. Ну, а як в твоєму розумінні, от, екзотика? Це, можливо, якийсь предмет, якесь явище там? Чи що це може бути екзотичне таке? Я вважаю, це фрукти. Класно. А ти взагалі, які уявляєш такі місця, де можна їх вважати екзотичними? Куди б ти відправилася? Я би відправилась до Дубаю. А чи можна ось, не від'їжджаючи кудись за кордон, а у себе в квартирі або просто вдома створити якусь екзотику? Так. А наприклад, як можна? Наприклад, купити якийсь дуже смачний фруктів, прийти... Екзотичних фруктів так. купити? Та прийти до друзів, погуляти. Ну, скоро в тебе буде така можливість, а можливо навіть і сьогодні вона видасться, оскільки скоро ще й Новий рік, плюс так. ти купиш, напевно, дуже багато мандаринів, запасешся цілими там і бананами, і кокосами, і влаштуєш собі екзотику. А чи чула ж ти щось такого цікавого про таких кішок екзотичних?
так і називаються. А як ти думаєш, що це за кішки? Напевно, теж якісь там цитрусові кішки з запахом мандаринів чи ще чогось? Навіть не знаю. Чи, можливо, якісь вони унікальні? Напевно. Ну, я пропоную нам разом всім подивитися, що це за цікава така кішка під назвою екзотична. Тваринка, в яку можна закохатися з першого погляду, це екзотичний кіт або екзот. Цей дивовижний оксамитовий котик створює відчуття затишку і спокою. Плоска мордочка з великими виразними оченятами, круглі щоки, невеличке тільце з товстими лапками і хвостом, коротка і дуже густа шерсть дають відчуття, що перед вами знаходиться плюшева іграшка. Екзотичні котики спокійні, доброзичливі і дуже схожі на своїх найближчих родичів – персів. Представникам цієї породи властива кмітливість і зацікавленість усім, що відбувається навколо. Тому із задоволенням полюбляє гратися і полювати. Ось така вона екзотична кішка. І не дарма вона називається, напевно, екзотичною через свою дуже таку красу. А, Карина, скажи, а в тебе вдома є тваринки? Так, у мене є два цуцика, і вони створюють мені екзотику. Це дуже класно, коли твої домашні улюбленці є не тільки, ну, як предметом постійного догляду, а й влаштовують тобі таку комфортну атмосферу вдома і створюють таку екзотику, власне, в твоєму будинку.